Держслужбовці та соцпрацівники, які не матимуть документа про щеплення принаймні однією дозою антиковідної вакцини, сертифіката чи довідки про одужання від COVID-19 або ж довідки про протипоказання до щеплення, будуть відсторонені від роботи без збереження заробітної плати. Перелік організацій та співробітників розширили згідно наказу МОЗ України. Нагадаємо, у Вінниці безкоштовно зробити щеплення від COVID-19 можна у всіх центрах первинної медико-санітарної допомоги та центрах масової вакцинації. Надійшла вакцина CoronaVac і надійшла вакцина AstraZeneca на другу дозу. AstraZeneca якраз відібрана саме та кількість доз для того, щоб пацієнти, які розпочали вакцинацію AstraZeneca, могли завершити вакцинацію цією ж самою вакциною. Повністю завершили вакцинацію 40% дорослого населення, це трохи більше 121 тисячі. І відсоток людей, які отримали першу дозу, наближається до 50%. Дощ та низька температура. У Вінниці негода продовжує встилати дороги і тротуари кригою, тож міські комунальні служби обробляють вулиці протиожеледними засобами. Ще з 19.30 посипку виконували 25 одиниць спецтехніки. Повторно обробили вулиці під ранок. У дворах багатоповерхівок 300 двірників у досвіта прибирали від снігу доріжки та посипали їх спеціальною сумішю. Нагадаємо, поблизу закладів торгівлі, громадського харчування, офісів і організацій прибирання мають забезпечити їхні керівники та власники. Виконання правил благоустрою контролює муніципальна варта. Лише завчора інспектори перевірили 235 установ і склали 71 припис та зробили 108 усних зауважень. Власники та керівники закладів одразу реагували на них. Наразі контроль триває. І у разі, якщо такі випадки будуть фіксуватися працівниками муніципальної варти, будуть складатись протоколи про адмінправопорушення, сума штрафів, яких передбачає від 340 до 1360, це для громадян, і для суб'єктів господарювання від 850 до 1700 гривень. Також ми здійснюємо щоденний моніторинг території закладів освіти, це школи, садочки, щоб, не дай Боже, наші дітки не травмувалися. Громада дружня до дітей та молоді. Такий офіційний статус отримала Вінниця від міжнародної організації ЮНІСЕФ. Це значить, що у місті на найвищому рівні піклуються про підростаюче покоління. До цієї відзнаки громада йшла не один рік. Роботу міської команди управлінців представники ЮНІСЕФ прискіпливо оцінювали впродовж кількох років. Висновок – Вінниця впоралась на відмінно. Усе завдяки міській програмі «Вінниця – місто дружнє до дітей», яку ще у 2009 році започаткував тодішній мер Володимир Гройсман. За роки реалізації цієї ініціативи в міському бюджеті було заплановано і використано для реалізації заходів більше мільярда гривень. Це і будівництво нової школи, це і облаштування нових садочків і відкриття, спортивні ядра, спортивні майданчики, обладнання на харчоблоки. Завдяки новому статусу Вінницька громада долучається до великої мережі всесвітньої взаємодопомоги, до якої входять муніципалітети з різних країн. За офіційний статус громада дружня до дітей Вінниця змагалась із 35 іншими українськими громадами. Окрім нашого міста, відзнаку отримали Львів і Бахмут. У Європі такий статус мають лише 30 громад. Із 3000, які долучилися до ініціативи ЮНІСЕФ. Це така сукупність тих справ, які робила вся територіальна громада, дала можливість нам сьогодні отримати таку відзнаку, як місто, громада дружня до дітей та молоді. Але це не означає, що ми маємо заспокоїтися і тільки якби пожинати плоди перемоги. Ми дуже багато зараз плануємо в стратегії «Вінниця-2030».